Інтерактивна дошка з нейронною мережею, проморобот, різноманітні програми та додатки. Студенти та молоді науковці демонстрували власні розробки на виставці технічної творчості у Харківському національному університеті радіоелектроніки. Це лазерний ЧПУ-гравір. Его задача гравировать поверхность, то есть любое, переносить любое изображение на дерево, пластик, ну и прочее. Моя разработка – это программное средство для измерения минеральной плотности костей у человека в сравнении с алюминиевым тест-объектом. Эти исследования могут быть использованы при диагностике остеопороза как у детей, так и у взрослых. И сегодня у нас два макета. Первый макет – это робот Кузьма, который помогает нам общаться с посетителями выставки. И, по сути, разработка наших маленьких ребят – это копилка. Копилка, которая автоматически ест монетки. Дело в том, что очень интересно и показываются принципы, основы именно электроники и физики явлений, не только программирования. Мы разработали проект под виртуальную реальность. Вернее, разрабатываем прямо сейчас, у нас есть демонстрационная версия. Наш проект интересен тем, что в нем используется доселе неиспользованная технология Leap Motion для контроля в активных играх виртуальной реальности. На выставке представлено больше, чем 100 разработок, и каждая из них имеет свою инновационную складову. Керівництво вище підкреслило, что хмара наука развивается, и молодые люди нею цікавляться. Выставка очень цікава, вразила действительно энтузиазм. Очі студентів, які за свої розробки відповідають, переймаються. Саме бажання і бажання розвиватися – це особливо, це важливо для нас, що студенти мають наснагу робити щось нове і впроваджувати ті знання, які вони отримують в університеті. Хотілося б сказати, що поблагодарити ребят, які іщуть себе і знаходять. В майбутньому ми будемо старатися створити фонди для підтримки ініціатив творчості молоді. Виставка проходила в рамках щорічного міжнародного форуму «Радіоелектроніка і молодь у 21 столітті». У цьому році на форум було подано 1170 тез доповіді за 11 науковими напрямками. Свої наукові доробки представляли аспіранти і студенти зі 130 міст України, а також Білорусі, Росії та США. Дуже цікаво буде послухати, представити, во-первых, мою тему, мою роботу, і цікаво буде послухати, тут же все-таки є якісь заслужені люди, діятелі, професори. Вот. Мені цікаво буде послухати їх питання, які вони мені зададуть, щоб зробити якісь виводи, відповідно, щоб робота вийшла максимально ефективно. Міжнародний молодіжний форум «Радіоелектроніка та молодь у 21 столітті» проходить в Харкові, починаючи з 1997 року. І кожного разу молоді науковці тут демонструють винаходи, які, ймовірно, світ навіть ще не бачив.